Запорізький депутат обласної ради судиться з журналістами. Ярослав Гришин позивається до співробітників сайту 061 через публікацію, яка розповідає подробиці смертельного ДТП, скоєного ним самим. Сьогодні відбулось підготовче засідання. Справу розглядають в Шевченківському районному суді міста Запоріжжя. Ярослав Гришин подав позовну заяву про захист честі, гідності, ділової репутації, визнання інформації недостовірною, а також її спростування та стягнення моральної шкоди. Відповідачами по справі є три фізичні особи – Світлана Деркач, Ольга Звонарьова та Катерина Майборода, співробітниці сайту 061. Дівчата, як, власне, і сам позивач, до зали суду не з'явились. Їх інтереси представляли адвокати. Розкривати деталі справи правозахисники обох сторін не стали. Однак з публікацій сайту 061 відомо, що в позові мова йде про журналістський матеріал від 25 червня. Під назвою «Запорізькі медики, які приїхали на виклик по ДТП Гришина, не вважали збитого чоловіка п'яним». Ймовірно, Ярослава Гришина образив зміст цієї статті та відповідні коментарі читачів. Перше засідання по справі було коротким. Сторона позивача подала клопотання про витребування доказів. Тож засідання перенесли на 18 жовтня.